жителя села Соломоново вилучили 5 кілограмів марихуани. Злочинець зберігав наркотики вдома. 38-річного чоловіка здав його ж батько після конфліктної ситуації. Правоохоронці розпочали слідство. Наркотичну речовину вилучили і направили на експертизу. Місце знаходження 38-річного ужгородця встановлюється. Відкрито кримінальне провадження за незаконне виробництво, зберігання чи збут наркотичних засобів. Його місце знаходження наразі встановлюється. Пакунок з наркотичною речовиною вилучено та направлено на експертизу. Вже розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України. Це незаконне зберігання, виготовлення з метою збуту наркотичних засобів.